спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! А мені черепашку купили! Така мила! Повзає собі по хаті, капусту їсть! Тільки от не знаю, як її назвати? Назви її Шовковським або Ребровим, або Шумахером. Але ж це дівчинка! У давнину жила на одному хуторі вдова з сином. Мали велику господарку, гарну хату, багато худоби. От син виріс і привів невістку до хати. Звали її Маруся. Кохана, може тобі подушку поправити? Може масаж ніжок? Не можу я так жити. Хочу бути господинею в хаті. Хай твоя мама йде в землянку жити. А невістка була дуже недобра. Вирішила вона виселити свекруху з хати. Чоловік у всьому їй догоджав і виставив маму за двері. Та я сама цю хату збудувала, все життя тут жила. Як ви можете так вчинити? Вибачай, мамо, але дві господині в хаті – то забагато. Ідіть в землянку, вам час до землі звикати. Осінню хоч би гриби і ягоди їла. Що ж я зимою буду робити? Треба йти до невістки по кусочок хліба. У цей час в хаті була тільки невістка. Син пішов по дрова. Маруся спекла собі курку, зварила макітру вареників, спекла макітру пиріжків і сіла сама їсти. Чого приперла, стара? Зимою нема що їсти. Дай, будь ласка, кусочок хліба. У нас в самих нема що їсти. Іди геть звідси. Ах, так. А щоб тебе макітри обліпили, раз ти мене на голодну смерть виганяєш. Віддавайте легенду, вона моя. Не будь таким жадібним, як та невістка, бо он до тебе вже тарілки летять. Обліплять з двох сторін. Де тарілка? Добре, добре. Повзу геть. Не хочу бути черепахою. Так, за легендою, на світі з'явилися черепахи. А свою черепашку я назву Марусею. Бувайте здорові!